Ехоепідемії. В Одеській області борги із заробітної плати зросли вдвічі. На початок вересня в регіоні вони практично подвоїлися і становили 89 мільйонів 634 тисячі гривень. Такі дані наводить Державна служба статистики в Одеській області. Для порівняння, на початку року роботодавці заборгували своїм працівникам 47 мільйонів 300 тисяч гривень. Таким чином, борги із зарплати в Одеській області зросли на 89%.